Спекотне літо – не лише час відпочинку, але й сезон підвищеного ризику для здоров'я. Особливо обережними мають бути майбутні мами. Через неправильне розуміння свого нового статусу вагітні часто шкодять самі собі і майбутній дитині, особливо любительки засмагати. Сонце – хорошо це чи плохо? Це хорошо, тому що сонячні лучі способствують виробці, ми всі це знаємо, вітамін D, це профілактика рахіта у дітей. Це хорошо. Ну, избыточна інсоляція. А навіть так же вредна, тому що йде гіпервітамінос уже того ж вітаміна D, і у ребенка происходит нарушення формування і костей, і суставів. Тому все хорошо, но в меру. До того ж, помірне засмагання на сонці має бути в певний час – зранку до 10-ї чи з вечора після 5-ї. Надмірне перебування на сонці у вагітних може викликати небажану гіперментацію на шкірі, видалити яку буде надзвичайно складно. Якщо у вагітної варикоз вен, сонце для неї лише після консультації з судинним хірургом. Купатися вагітним в морі можна, але лише там, де дозволила санепідінстанція. Але без занурювань під воду. Нырять не рекомендуется. Даже из той точки зрения, что во время ныряния полностью погружение под воду, оно провоцирует дополнительную инвазию тех же возбудителей. Є рекомендації і щодо одягу. Следить за тем, чтобы вы носили одежду легкую, из натуральных тканей, не стесняющие движения. Опять-таки, исключение составляют беременные, у которых есть патология сосудов с варикозной болезнью. Им рекомендуется носить компрессионный специальный трикотаж. Высокие подборы для вагітних під забороною. Акцентирую внимание. Во время беременности идет физиологическое изменение организма. Изменяется внешний вид женщины, у нее внутри происходит развитие, внутриутробное развитие ребенка. Поэтому, когда она одевает каблуки, она изменяет угол наклона таза и увеличивается тем самым давление на переднюю брюшную стенку. За этим стоят ряд патологий, которые могут возникнуть. Обувь должна быть без каблуков, удобная, легкая, комфортная. Продовж всієї вагітності, особливо влітку, майбутні мами повинні добре харчуватися і не забувати пити воду. Норма – щоденно 1,5-2 літри негазованої води. Кока-кола і кава під забороною. Івана Дерев'янко, «Факти».